Сьогодні у Білій Церкві надзвичайне свято – місто професії, яке спрямоване на те, щоб діти ознайомилися або навіть обрали свою майбутню професію. Сьогодні пожарником і поліцейським. І поліцейським. А, і що ми ходили, дизайнером були. І дизайнером. Обрала майбутню професію свою? Так. Да. Я хочу стати доктором, який лечить зуби. А чому? Тому що це дуже цікаво. Я сьогодні була поліцейським, пожежником, і ковалем. Ти обрала свою професію в майбутньому вже? Так. Яка? Дерматовенеролог. Майбутню професію обрав вже свою? Археологом. А чому? Просто хочу кості розкопувати і все. Була поваром і пожарним. Подобається захід? Так. Да. Обрала майбутню професію? Так, да, кондитер. А чим сама тобі подобається? Тим, що там багато солодкого. Обрав майбутню професію? Медицина. А чому? Бо моя сестра там робить, і я теж захотів. Я обрав професію поліцейську, і мені дуже ця професія подобається. А чому? Тому що можна допомагати нашій країні ловити злочинців. Я сьогодні був поліцейським, розміновувальщиком і ще учасник лікарем Червоного Хресту. Мені дуже сподобалося усюди. Обрав майбутню професію? Да. Яку? Вчитель української мови. А чому? Мені це мій улюблений предмет, мені подобається школа. Частіше б такі заходи, щоб дітей виводити, можна було показати і техніку, і які професії бувають, і щоб діти насолоджувалися такою гарною погодою, дуже подобається. Дуже подобається. Вчора тільки сказали, що буде сьогодні місто професій, і відразу діти сьогодні вже мама, пішли на місто професій. Да. Здобувати професії. Только всего интересного. Я смотрю, здесь и программа развлекательная отдельно есть, и про профессии. Детям рассказывали про правила дорожного движения. Ну, здорово. Цього року ми провели проєкт в понад 30 містах України. Минулого року трошки менше було. І минулого року ми провели також і в Республіці Казахстан, в столиці, в місті Астана. І наступний рік ми плануємо знову проводити в Астані і долучити ще кілька країн. А скільки професій представлено сьогодні? В Білій Церкві сьогодні представлено понад 70 професій. Хоча, скажу чесно, для такого міста тут може бути і 100, і 150, дуже легко. А хто вам допомагає організовувати оцей захід в інших країнах? Ніхто, ми самі. Це абсолютна робота команди, це робота, хорошо злагоджена робота людей, які вже не перший рік займаються цим проєктом. І
так як в Україні ми його робимо із команди з 4 людей. Це ж сама команда робить його в Астані з 4 людей. На жаль, проект уже наш завершається, і сьогодні останнє місто, Біла Церква. Традиційно ми сезон закриваємо в Києві, але це моє рідне місто, і я вирішила, якщо я придумала цей проект, то чому я не можу собі дозволити, щоб кожного року проект «Місто професії» завершався саме в Білій Церкві. Ви знаєте, єдине, що я хочу побажати і звернутися до всіх, хто зараз бачить мене, проект про вибір дітей. І мені б дуже хотілося, щоб кожен з нас, я сама мама, сама маю двох синів, давав більше свободи нашим дітям. Вони знають на сьогодні набагато більше, ніж ми знали в їх віці. І якщо ми будемо давати їм свободу вибору, якщо ми будемо підтримувати їх бажання і підтримувати і розвивати їх таланти, я переконана, що через 10-15 років ми отримаємо ту концепцію, яку ми проповідуємо, націю свідомого вибору, коли кожен буде займатися улюбленою справою.